Дорожня транспортна пригода на Тернопільщині знову забрала життя людини. Близько 17-ї години, 13 -го червня, неподалік села Колодно з Бараського району не розминулися бус та вантажівка. На місце автопригоди виїжджала слідчо-оперативна група. За попередніми даними, водій буса виїхав на смугу зустрічного руху та врізався у фуру. Кермувальник мікроавтобуса загинув на місці. Водій вантажівки отримав тілесні ушкодження. Пасажирів у транспортних засобах не було. Триває слідство.